звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Останнім часом немало людей купують необхідні та разом з тим дорогі товари у кредит. Але бувають випадки, що зібравши всі документи, приходите до банку, а він вам відмовляє у кредиті. Чому таке трапляється, ми спробуємо з'ясувати у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Перш ніж видати кредит своєму клієнту, банк має перевірити кредитну історію і лише потім прийняти рішення щодо видачі кредиту. При оцінці платоспроможності клієнта береться до уваги багато факторів, але основним є саме його рейтинг у бюро кредитних історій. Використовуючи програму бюро кредитних історій, система протягом 10 хвилин дає відповідь на питання про погодження кредитного ліміту або відмови у кредитуванні. Кредитна історія – це інформація про всі ваші кредити та про дисципліну їх погашення. Цю інформацію Українське бюро кредитних історій отримує від банків, страхових і лізингових компаній, кредитних союзів та інших фінансових інститутів. Українське бюро кредитних історій працює з 2005 року. Щодня більше тисячі людей подають запити до Українського бюро кредитних історій для перевірки своєї кредитної історії. Отож, як дізнатися свою кредитну історію і де її перевірити, безкоштовно ми спробуємо розповісти покроково. Для створення власної кредитної історії ви, як позичальник, повинні мати будь-які фінансові зобов'язання. Вони виникають після звернення в фінансову кредитну установу і отримання кредиту чи придбання товару з відстроченням платежу. Ви маєте надати письмову згоду на доступ до своєї кредитної історії, зберігання, використання та розповсюдження через бюро інформації, яка складає кредитну історію. Основну інформацію по своєму рейтингу кожен українець має право раз на рік отримати безкоштовно. Усю подальшу інформацію, за даними сайту Бюро кредитних історій, можна отримати вартістю близько 120 гривень. Ми можемо допомогти у сприянні зв'язку з представником Бюро кредитних історій для того, аби ви отримали усю інформацію по своїй історії. Щоб дізнатися свою кредитну історію, вам необхідно діяти за наступним алгоритмом. Згадайте свій код суб'єкта, який формується при видачі кредиту. Якщо коду немає, зверніться в банк, де ви брали перший кредит. Зверніться в центральний каталог кредитних історій. Там ви дізнаєтесь, в якому бюро ваша кредитна історія зберігається. Зверніться до бюро кредитних історій. На бюро відправте необхідний пакет документів. Ксерокопія першої і другої сторінок паспорту. Ксерокопію сторінки паспорту з відміткою про реєстрацію адреси проживання. Ксерокопію ідентифікаційного коду. Заява на отримання кредитного звіту. Кредитна історія буде відправлена листом на вашу поштову адресу протягом 2 днів з моменту отримання від вас повного пакету документів. Також перевіряти свою кредитну історію можна будь-яким іншим способом, зокрема, в інтернет-банку у розділі «Мої рахунки» або ж «Кредитний рейтинг», на сайті Українського бюро кредитних історій через вхід для позичальника, через термінали самообслуговування. Кнопка «Отримати кредитну історію» знаходиться в меню «Банківські послуги» на другій сторінці. Кредитну історію перевіряти онлайн зручно та вигідно. Вигода перша – отримання кредитної історії за 5 хвилин у режимі онлайн, без надання пакету документів. Вигода друга – можливість оскаржити свою кредитну історію у своєму кабінеті на сайті. Вигода третя – при отриманні своєї кредитної історії підключається послуга «Статус-контроль» на 3 місяці безкоштовно. Ця послуга дозволить вам отримувати смс-повідомлення у випадках будь-яких змін по кредитній звітності, що зберігається в базі бюро. Для того, щоб не було проблем з банком, при оформленні кредиту вам необхідно. Крок перший – мати бездоганну репутацію платника. Крок другий – вчасно сплачувати кредит. Крок третій – якщо виникають проблеми, перевірте свою кредитну історію. Крок четвертий – кредитну історію ви можете перевірити раз на рік безкоштовно. Отож, щоб не було проблем при оформленні кредиту, перш ніж йти до банку, вам потрібно перевірити свою кредитну історію. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо допомогти у вирішенні ваших нагальних проблем.